11 жовтня 2016 року з робочим візитом у Золочівський район на Львівщину завітав народний депутат України Тарас Батенко. Разом із своїм помічником, депутатом районної ради Василем Ляшовським, нардеп відвідав Золочівський коледж Львівського національного аграрного університету, що у селі Новоселище, де поспілкувався із студентами, викладачами та мешканцями села. Відповів на ряд питань, які турбують громаду. Ми маємо честь сьогодні зустрітися з народним депутатом України, головою комітету енергетично-паливного комплексу, може неправильно називаю, кандидатом політичних наук, письменником, політологом Батенком Тарасом Івановичем. Який депутат під час своєї каденції приїжджав до нас в гості? А Тарас Іванович з нами, своїми виборцями, з людьми, з народом, з тою землею, на якій ми живемо. Ви знаєте, ми десь з Миколою Васильовичем прикидали, скільки, як часто я буваю у вашій будівлі, в вашому залі, це десь приблизно в середньому раз на півтора роки. І кожного разу, коли я приїжджаю, холодно в будівлях, і єдине, що я з Миколою Васильовичем жартую, що єдине найбільш блатне місце – це оце, де я зараз стою, тому що тут гріють пушки. Тому мені даруйте тут, напевно, найтепліше, тому що якраз на мене дмухає тепле повітря. Може, вам холодніше, тому я просто хочу вибачитися перед вами, кому просто зараз сидіти холодніше, ніж мені стояти тепліше. Але, направду, це проблема серйозна, і ми вже так одразу я скажу, з Миколою Васильовичем обговорили це питання, щоб подумати, як його розв'язати. За допомогою державного бюджету, ми вже можемо щось впливати на державний бюджет. Бо попереднього разу, коли я до вас приїжджав, що я будучи депутатом Львівської обласної ради, ми могли тільки оперувати там категорію там обласного бюджету, там районного бюджету. Це кошти надто малі, скажімо так. Тому принаймні якась одна стаття — це питання дороги на Новоселище, або це питання майданчика спортивного. Або більш глобальне питання – це питання тепла, вирішення проблеми тепла. Ми б все-таки взялися якусь одну проблему, ну, поступово вирішити всі, скажімо так, але якусь одну, принаймні, там, на наступний рік, щоб ми могли якось наблизитися до вирішення цієї проблеми за допомогою державного бюджету. Ви знаєте, я вам чесно скажу, що ми за останні роки все-таки серйозно просунулися в ряду статей. Це насамперед стаття «Дороги». В нас в державі створений дорожній фонд, який накопичується за рахунок відшкодувань коштів від митних платежів. Це місцеві ради і в державний бюджет, і обласні ради. Це так само акцизні податки і так далі, податки на додану вартість. І в сумі це немалі кошти, які накопичуються в територіальних громадах, в тому числі і в обласному, обласній раді, і в державному бюджеті. І ми ці кошти значною мірою скеровуємо на дорожній фонд, на дороги. І, як ви знаєте, ну, цього року, минулого року, це мільярди, які пішли на ці дороги, але дороги між обласними центрами. Як ви бачите розв'язання оплати за житлово-комунальні послуги? Я не думаю, якщо ще вдвічі підніметься оплата за гарячу воду, я не знаю, як при наш народ зуміє заплатити. Як ви бачите цю проблему? Ви знаєте, я вам скажу так, що коли НКРЕ піднімала ціну питання за тепло, я вважаю, що це питання було з боку НКРЕ, Національної комісії, головного нашого державного регулятора в сфері економіки, неправильно піднято. Ви знаєте, що ціна, що ми зараз переплачуємо за тепло в рази. І на ціні за тепло заробляють великі олігархи, великі компанії, приватні компанії. Скажімо, ми переплачуємо дуже суттєво за вугілля, за схемою, яку НКРЕ, пан Вовк, колишній працівник Рошену, який став на цю свою посаду півтора роки назад, він вів схему для теплокомуненерго, для тих, які акумулюють теплову енергію, так звану схему «Роттердам плюс». Тобто це методика вирахунку питання ціни на вугілля, яке є в порті в Роттердамі, і плюс плече довезення її до території, плюс довезення її. І звичайно, що в нас ціна на вугілля для компанії ДТЕК Ахметова
суттєво піднялася. Тобто вони не платять, вони отримують надприбутки, ніж вони отримали раніше. Хто від цього потерпає? Від цього потерпає простий громадянин. Дякуючи цій позиції НКРЕ. Ми звернулися до президента України. Я особливо звертався листом до президента України. Стосовно того, щоб зняти пана Вовка з цієї посади, як такі, які не відповідають за свої займені посади. Ми побачили, що одразу після цієї схеми «Роттердам плюс» пан Вовк отримав собі квартиру через дівчину, з якою він спільно проживає, машину. Це показали відповідні передачі. Тобто нормально собі хлопці заробляють на схемах і далі воно, ці схеми процвітають. А ми далі жебракуємо з вами, дякуючи позиції державного регулятора. Я хотіла вас питати, чи не був кредит на лінію Верховної Ради допомогти кусочок Тернопільської області причепити Тернопільської. Дуже цікаве питання, я вам дуже дякую. Я зрозумів. Ви знаєте, я за те. Більше того, я навіть в плані за те, щоб у нас об'єднані територіальні громади, все-таки це початок адміністративно-територіальної реформи. Зборівський район, ви маєте на увазі? Ну, знаєте, я ж маю пряме відношення до Зборівського району, бо моя мама з Зборівщини, яку я щойно тільки що відвіз на рідні села, увірвав. Значить, поки що ми розглядаємо питання приєднання окремих територій, окремих сіл з інших районів до об'єднаних територіальних громад, які не входять в ці райони. Цей законопроект називається так званий законопроект «Олійна пляма». Він зараз прийнятий в першому читанні, ми зараз його будемо приймати в другому читанні. Але те, що ви говорите, я думаю, що це абсолютно можливе, поки що в межах області, тобто затвердженого просторового плану території області, скажімо, Львівської області. Скажімо, район Золотівський зможе приєднати частину сіл там з Бузького району, чи якесь там село із Перемишлянського району і так далі. Стосовно інших областей, я думаю, що це теж можливе, але треба, щоб була я знаю, тому я кажу, що ми на першому читанні прийняли законопроект, який стосується законопроект, який назву умовно несе олійна пляма, тобто можливе доєднання і приєднання, доєднання територій, які не війшли в об'єднану територіальну громаду з інших районів і так далі. Також відбулася зустріч із вчителями школи у селі Новоселище. Зараз ми збираємо форум освітян 17 числа щодо пропозицій до другого читання законопроекту по освіті. До 20 числа, до 20 жовтня дають пропозиції до другого читання на комітет профільний. І далі збирається комітет, який очолює зараз пан Співаковський, перший заступник виконуючого обов'язки голови комітету, пані Лілія Гриневич, як міністр, і будуть відрісати ці проблемні питання. Мене принципове питання турбує, це початкова школа, ми реально її втрачаємо. Чому втрачаємо? Тому що це зашморг 25 учнів. Це означає, що ми фактично позакриваємо і зараз вже закриваємо по Україні десятки шкіл. Ми боремося фактично за кожну школу. Я пишу, де тільки можу, прокуратуру, куди, на міністерство і так далі, що не закриваєте. Я розумію, більші школи, вони витребувані будуть. Але коли ми не можемо забезпечити шкільним автобусом, коли ми не можемо забезпечити дорогою, коли ми не можемо забезпечити логістикою, коли батьки не хочуть віддавати, то ми не можемо насильно цю річ робити. І коли закривається початкова школа з 25 учнів, а на наступний через рік вона має вже 26, 27, 30, і вона може функціонувати, ми її легше закрити один раз і потім вже ніколи не відкрити. А що робити з цією будівлею? Ну це фактично село, ну що в селі найголовніше? Церква, школа, ФАП. Як нам зробити, щоб нам школу перекрили? Вітер, як ті були бурі, то скільки, нам зривали. Скільки у вас учнів в школі? 71. А, то вам нічого не загрожує. Але вам загрожує, що називається опорна школа. Опорна. А хто є опорна? Тут найближче? Плуги були, не знаю. Плуги опорна. Ми недавно відкривали там дитячі ідсунки. Так. Ми стільки учнів майже, як у нас. Ми маємо проблему з доїздом, тому що спробуй, ну, школяри, дороги – це одне. Але як тако зима сильна, як закурена, то в нас вибратися нереально. Тут дорога. Працюють з воєнної частини. Так, у нас вибратися нереально. І навіть ті діти, навіть ті батьки, які би хотіли тих дітей дати вчитися, то вони фізично їх не зможуть дати десь виїхати. А в цій подивці? Новоселище? Трістянець. Там мало учнів, є там щось, 30 з чимось. Зборище ж ніхто не приходить. Приходять, так, наші. І ваші ніж.
нас багато Із Лукія. Відвідали церкву Святого Дмитра у селі Лука. Тут проводяться реставраційні роботи. Команда Тараса Батенка допомагає фінансово у відновленні розписів у церкві. Окрім цього, народний депутат Тарас Батенко оглянув ділянку дороги від села Поляни у сторону селища Поморяни із автошляху Перемишляни-Плугів через Чемеринці, на ремонт якої було виділено з обласного бюджету 7 мільйонів гривень. Я вважаю, що було правильне прийняте рішення, щоб тут робити капітальний ремонт дороги. Нехай це буде довше, але це буде довговічніше і менше вкрадуть. Тому цих 7 мільйонів гривень, що вдалося вибити з обласного бюджету, вона не закінчена, ця траса, чи ця частина ділянки. Але я думаю, що власне ми зробимо все можливе, щоб наступного року виділити більше. І ми даємо пропозиції на бюджетний комітет Верховної Ради України стосовно виділення певної суми грошей на цю дорогу. Рівно ж ми опікуємося іншими напрямками доріг. Як ви знаєте, це траса Львів-Тернопіль, яка зараз активно почала робитися технобуд-сервісом. Це напрямок Кіскорович на Рогатин. Відповідно до від асигнувань державного бюджету України, яка теж активно зараз робиться, і зараз роботи йдуть по Перемишлянах і від Перемишлян до перетину кордону Львівської Тернопільської областей. І це місцеві дороги місцевого значення, які робляться з обласного бюджету і частково за рахунок районних сільських бюджетів. Єдине, що тут питання відповідальності керівників, особливо керівників райавтодорів, які з точки зору ямкового ремонту, я вважаю, садяться достатньо безвідповідально. Звичайно, що тут на тому фоні є багато крадіжок, я думаю, і ми будемо займатися аналізом, інспектуванням таких ямкових ремонтів, щоб неповадно було в майбутньому це робити, тому що це людські гроші, за які комусь доведеться відповідати.